Вітаю вас, мої серфери. Я вам трохи начитав лекцій про хвилі та коливання. Тепер бажано би це трохи закріпити, і ми з вами сьогодні будемо ловити хвилі. А для цього порозв'язуємо трохи задач. Отож, я собі відкрив збірник, яким я з вами ділився. І от зараз в мене перед очима задача номер 13.4. Умова звучить так. На якій відстані від стрімкої скелі перебуває людина, якщо, плеснувши в долоні, вона через одну секунду почула луну від удару? Доволі звичайна задачка. Так от, нам дано. Значить, потрібно знайти відстань між людиною і скелею. Відстань позначимо L. Нам відомо, що звук повернувся за одну секунду. Тобто це в нас буде дельта t рівне 1 секунда. Добре. Отож, можемо схематично зобразити ситуацію, яка в нас описується в задачі. Значить, є земля, стоїть людина і хлопає в долоні. На якійсь відстані від неї є скеля. От ми її так зобразимо. Значить, людина, хлопнувши в долоні, посилає звуковий сигнал, який рухається до скелі, досягає її і відбивається від скелі, рухається назад до людини. Буде рух назад. І, відповідно, цей звук людина почує. Час між тим, як людина плеснула в долоні і почула звук, пройшов 1 секунда. Так, у нас відстань між людиною і скелею. Це є невідоме L. Отож, давайте подивимось. Значить, звук, яку відстань пройшов? Від людини до скелі L і назад від скелі до людини, це є 2L. Відповідно, за цей проміжок часу прийшло 1 секунда. Тобто в нас 2L, це буде дельта T помножити на швидкість звуку. А швидкість звуку в повітрі із таблиці ми дізнаємось, що це є 340 метрів за секунду. Отож, відповідно звідси в нас L це буде V помножити на дельта T поділити на 2. Отож, ми можемо тепер просто підставити числа. Це у нас 340 помножити на 1 і поділити на 2. Це буде рівне 340 помножити на 1. Дуже складне обчислення. Це буде 340. Ну і ділимо на 2. Відповідно, 170. Розмірність метри. Ось і ми маємо відповідь, що людина знаходиться за 170 метрів від скелі. Доволі проста задача. Вам на домашнє завдання буде подібна задача номер 13.3. Ось, а ми можемо перейти до наступної. І є така досить непогана задача номер 13.17. Отож, камертон є джерелом звукових хвиль із частотою 440 Гц. Яка довжина цих звукових хвиль у повітрі, у склі? Добре, отут нам дійсно треба вже ловити хвилю. Тож, задача номер 13.17. Дано. Потрібно знайти довжину хвилі у повітрі лямбда P і лямбда у склі. Нам відомо лише частоту камертона ню рівне 440 Гц. Гц – це є стандартна одиниця для частоти, тому нічого переводити не треба. Отож,
Так, згадуємо основну формулу, яка пов'язує нам довжину хвилі із частотою. Це є швидкість звуку в середовищі рівна добутку довжини хвилі на частоту. Відповідно, звідси, щоб знайти довжину хвилі, нам треба швидкість поділити на частоту. От. І, по суті, щоб розв'язати нашу задачу, нам потрібно знати швидкість звуку у повітрі і також у склі. В таблицях вказано, що швидкість звуку у повітрі, як ми вже з попередньої задачі знаємо, 340 метрів за секунду, а швидкість звуку у склі рівна 5500 метрів за секунду. Отож, всі розмірності в нас є стандартні, тому нічого переводити не потрібно. Зараз ми можемо просто переходити до розв'язку цієї задачі. Отож, лямбда в повітрі рівне швидкість звуку в повітрі поділити на частоту, що буде рівне 340 поділити на 440. Це приблизно, для такого обчислення доведеться скористатись допомогою технічних засобів. Значить, у нас є 340 поділити на 440. І ми отримуємо приблизно 0,77 метра. Отак, тепер яка буде довжина хвилі у склі? Це буде відношення швидкості у склі до частоти. Тобто це буде 5500 поділити на 440. Дорівнює. Отут же можна таке обчислення провести в умі. Дивіться, в нас 1,0 скорочується, де 550 поділити на 44. А також, крім того, в нас є спільний множник 11, на який можна скоротити. То це буде рівне. Можна розписати таким чином, що це є 50 помножити на 11, поділити на 4, помножити на 11. Відповідно, ми можемо скоротити на 11, і нас залишиться лише 50 поділити на 4. А це вже буде рівне 12,5 метрів. Отака от велика довжина хвилі. От, і от також важливо розуміти, що при переході в різні середовища частота будь-яких хвиль не міняється, тому що частота, вона прив'язана до джерела коливань, до джерела хвиль. А коливання завжди відбуваються з одною частотою. Тому при переході в різні середовища міняється довжина хвилі. Ну і відповідно може мінятись швидкість. Така сама властивість стосується і електромагнітних коливань. Отож, а вам на домашнє завдання дам задачу номер 1319. Вона про скрипку. Я надіюсь, ви любите музику слухати, особливо від скрипки. І варто зауважити, що в даній задачі скрипка грає в повітрі. Ось. Тому можемо перейти ще до одної задачки. Нехай це буде 12.39. Вона вже стосується коливань. Цей розділ нам не дуже добре вдалося розглянути. Тому зараз я прочитаю умову цієї задачі. Значить, вантажу масою 900 грам, що висить на пружині жорсткістю 360 ньютон на метр,
надали поштовхом вертикальної швидкості 10 см в секунду. Визначте амплітуду коливань, що виникли внаслідок поштовху. От така от простенька задачка. Зараз номер 12:39. Отож, тут нам дано. Потрібно знайти амплітуду коливань. Тобто x максимальне. Нам відомо. Вантаж масою 900 грам. Маса рівна 900 грам. Далі жорсткість. К рівне 360 ньютон на метр. І також надали в поштовху зі швидкістю 10 сантиметрів в секунду. Добре. Так, отут нам було б добре перевести одиниці у стандартну систему. Всі. Значить, 900 грам – це є 0,9 кілограм. Ньютон на метр уже є, тому їх переводити не треба. І сантиметри в секунду. Сантиметр – це є 1 сота метра, відповідно 10 – це буде 1 десята метра в секунду. Отож, тут все виглядало доволі просто. Ну, давайте розглянемо задачу. Що в нас є? Коли ми дали оцього поштовху невеликого 10 сантиметрів в секунду, то цей вантаж буде коливатись в якому діапазоні швидкостей? Доволі логічно, що в межах від 0 до тих самих 10 сантиметрів в секунду. Тобто у нас оцей поштовх буде відповідати максимальній швидкості. Vmax. Амплітудна швидкість, як її ще можуть називати. Ось. І тут ми можемо подивитись на закон збереження енергії. Коли в нас швидкість буде робити внесок у кінетичну енергію. То є кінетичне, це в нас mv квадрат поділити на 2. Потенціальна енергія коливань, це є kx квадрат на 2. То це доволі просто. Але згідно закону збереження енергії, повна енергія системи не міняється. Це є як сума потенціальної плюс кінетичної. На одному з уроків я з вами згадував, що коли потенціальна енергія максимальна, тоді кінетична енергія рівна нулю. Тобто, коли в нас вантаж знаходиться в положенні амплітуди, тоді швидкість рівна нулю. Ну і навпаки, коли швидкість тягарця максимальна, тоді воно знаходиться в положенні рівноваги. Тобто потенціальна енергія там рівна нулю. Відповідно, у нас є дві позиції. У нас відомо, що є... Так, це отак робимо. Є кінетична максимальна, а так, це є mv максимальний квадрат поділити на 2. Відповідно, далі в нас є потенціальне максимальне буде рівне kx максимальне квадрат поділити на 2. Відповідно, максимальна кінетична енергія рівна повній і так само потенціальна, максимальна, отак, індекс. Повна енергія системи рівна є кінетичне максимальне і також рівне є потенціальне максимальне. Це нам дозволяє прирівняти ці дві енергії, що ми і успішно зробимо.
МВ максимальний квадрат на 2 дорівнює КХ максимальний квадрат на 2. Звідси двійки ми можемо успішно скоротити. У нас буде лише МВ максимальний квадрат рівне КХ максимальний квадрат. Все. Тепер звідси нам потрібно знайти лише х максимальне. А тут нехитрою маніпуляцією можна отримати, що х максимальне квадрат буде рівне м в максимальне квадрат поділити на к. Звідки? Якщо взяти корінь квадратний з обох частин, то х максимальне буде рівне корінь м в максимальний квадрат поділити на к. Тут математики б сказали, що плюс-мінус два значення, але у фізиці все набагато простіше. І ми знаємо, що амплітудне значення від'ємним бути не може. Тому ми беремо лише додатнє. Власне, максимальну швидкість можна винести із знаку кореня. І в результаті в нас буде, що х максимальне рівне v максимальне помножити на корінь m поділити на k. Прекрасно. Для того, щоб переконатися, що ми робимо все добре, можемо навіть перевірити розмірності. Дуже гарний спосіб розв'язку задач. Отож, х максимальне амплітуда, це в нас розмірність довжини рівна. Розмірність, значить, швидкість, метр помножити на секунду в мінус перший. Далі, під коренем у нас є маса, це є кілограми, а ньютон поділити на метр ми от поки що отак запишемо. І будемо по ходу спрощувати. Так, метр на секунду в мінус першому помножити на корінь кілограм. Ньютон – це є добуток маси на прискорення, тобто кілограм помножити на метр і на секунду в мінус другому і поділити на метр. О, дивіться, що в нас гарно отримується. У нас метри скорочуються з тими, що в знаменнику. Кілограми із чисельника скорочуються із знаменником. Відповідно, в нас залишається лише секунда в знаменнику в мінус другому, яку ми успішно можемо переписати на кота. Метри на секунду в мінус першому помножити на корінь. Так, коли в нас секунда, поки що запишу, в мінус другому. Отак. Тоді у нас буде метр на секунду в мінус першому. Отут мінус другу ми переносимо в чисельник. Ми отримуємо корінь із секунди в квадраті. Корінь із секунди в квадраті десь просто секунду. Зараз доведеться провести маленьку маніпуляцію. Отак. Метр помножити на секунду мінус першому і помножити на секунду. Секунда в мінус першій з секундою скорочиться, і це дасть нам метри. Прекрасно. Кінцева розмірність метри, початкова метри. Прекрасно, по розмірності все співпадає, тому ми можемо підставити числа. Отож, дивимось. Значить, х максимальне дорівнює повторно формулу. Так, що там у нас? Ага, м на к. Так, в максимальне.
0,1 метр на секунду помножити на корінь 0,9 кілограм поділити на, скільки в нас, 360. Отож, це буде дорівнювати. Так, під коренем ми можемо виділити певні множники, що нам дозволить дещо спростити наше обчислення. Отож, з нового рядка записую 0,1 помножити на корінь 9 помножити на 1 десяту і ділимо 36 помножити на 10. Отак. Це в нас буде рівне. Чому я так роблю? Думаю, ви пам'ятаєте, що 9 – це є повний квадрат, так само, як і 36. А 0,1 – це, по суті, ділення на 10. Тому це 0,1 можна буде занести у знаменник. Тобто 0,1 помножити на корінь 9, знаменнику 36, помножити вже на 100. І з усіх цих трьох чисел ми можемо взяти корінь квадратний. Це буде 1 десята помножити на корінь квадратний з 9, це буде 3, з 36 це буде 6, і зі 100 це буде 10. Доволі просто. І що ми маємо? 0,1 ділимо на 10. А, це ми вже знаємо, що це 1 сота. І 3 поділити на 6 – це 1 друга. Тобто 0,1 помножити на 1 другу. То це буде лише половина від 1 сотої, що є 0,005 тисячних метра. Або можна переписати, що це є так само 5 міліметрів. Отак. Отакі от невеликі коливання будуть виникати, якщо надати от легкого поштовху зі швидкістю 10 см в секунду такій системі, яка складається із тягарця масою 900 грам на пружині з жорсткістю 360 ньютон на метр. Ось доволі простенька задача. Надіюсь, вам все було зрозуміло. Якщо все одно виникають питання, то пишіть, я постараюсь відповісти. А на цьому я буду завершувати. Домашнє завдання ви отримали, там всього дві задачі. На цьому буду прощатись. Бувайте!